Пам'ятаєте, старші пам'ятають, молодші вже ні, тільки гроші зараз в дефіциті, все інше можна купити в основному. Але був такий період, коли важко було купити майже все, і продукти, і одяг, і все на світі. От якраз на цю тему така усмішка з того життя. Теж практично ніде, майже я її не показував. Стара виказує дочці. Ох, ненький молодиці, все грішним тілом близь та близь, крізь блузки та спідниці. А що накажете робить? Дочка відповідає. Коли дістанеш чорта з два, оте, що прикриває.